Привіт, презентую вам лот. Це аксесуари та одяг для Хеловіну. Тут є різні капелюхи, головні убори, також сумочки для цукерок з різними тематиками. Такі черепи, кажани, наклейки на стіни, надувні кульки, аксесуари для дівчаток. Такі ось головні убори. Такі ще є. Колготи, жіночі та дитячі. Також така ще. Маска. Парики, дитячі костюми, жіночі костюми, чоловічі костюми з різними тематиками. Ось. Рукавички. В лоті буде 50 одиниць, з яких 42 одиниці – це аксесуари. Вартість такого лоту 710 гривень. І собівартість однієї одиниці всього 14 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!